Два місяці в окупації, під обстрілами, без зв'язку з рідними. Пані Любов – жителька Херсонщини. Її рідне село, як і вся область, була під контролем ворога. Страшні дні жінка пам'ятає добре. Спочатку вони їздили колонами, проїжджали через село. Там підірвали трубу, щоб вони туди не їздили. Вони почали їздити туди на Довгову. Через Довгову все стояло в пиляці, йшли колони по 100, по 98, по 50. Йшли танки, йшли бронетранспортери. Але ворог зупинився у рідному селі пані Любові. Серед місцевих шукали наших захисників, згадує жінка. І тут почалося. Під'їжджали такі машини, типу як автобуси, по 40 чоловік їх привозили, ходили, робили облави в селі. І коли я перший раз почула автоматну чергу там внизу на зупинці автобусній, я так зрозуміла, що в когось стріляли. А потім добралися і до цивільних. Заходили до будинків з однією метою – пограбувати. Якщо зачинено, вибивали двері. Довгий час домівка пані Любові залишалася осторонь. Окупанти обходили її стороною, але все-таки зайшли і до неї. Підійшло троє. Один лице, обличчя таке європейське, то калмики. Нас, наприклад, забрали п'ятеро овець. З'їли, муку забрали. Нічого слова не можна було сказати. Ви розумієте, що все це було під автоматом. Вирватися з пекла пані Любові та її чоловікові вдалося. Їх забрали рідні до Миколаєва. Там і отримали довгоочікувану звістку про звільнення села. Ой, ви навіть не уявляєте, що це були за відчуття. Я стрибала і кричала. Мені дід говорив: «Люба, що ти робиш?» Я не могла це просто заспокоїтись. У Миколаєві залишатися не хотіли, тому повернулися додому. Коли ми повернулися сюди, то, звичайно, було боляче. Хотілося дуже плакати. Я навіть зараз бачу зруйновані хати і дуже боляче на це дивитися. Хатині 200 років. Вона пережила Першу світову війну і другу також. Жодних ушкоджень не було, але окупанти це виправили. Наш будинок був дуже в такому страшному вигляді. Вся криша була подрібнена осколками. І всі осколки тут снарядів, скільки б знаходили з вертольотів біля хати, всередині двору, на городах. Дах замінили, у дворі прибрали, а вікна затягнули плівкою. Про страшні дні в окупації пані Любов згадувати не хоче, але спогади назавжди залишилися з нею. Зараз жінка мріє лише про одне. Щоб син повернувся додому живим та здоровим. І щоб ніколи не було війни. І більш нічого. А так ми виживемо. Антоніна Чійко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».